Коли у Миргороді звучить тривога чи лунають вибухи, в одному унікальному місці тихенько дзвенить порцеляна. Кожна повітряна тривога як лотерея, будь-який вибух може бути фатальним, і загинуть унікальні зразки української та європейської кераміки. Відтворити їх неможливо. Мистецький заклад з'явився завдяки шанувальникам таланту Миколи Гоголя. У 1879 році з нагоди 70-річчя письменника загорілись ідеєю створити живий пам'ятник класику світової літератури. Мріяли про присвоєння його імені мистецькому навчальному закладу, який запланували відкрити у Миргороді. Але їх мрія здійснилась лише через довгих 17 років. Подачок нових земство не просило, але встигло зробити багато нових справ. Передбачаємо ввести суцільне початкове навчання грамоти в народі. І земство дає для цього кошти. Є прекрасний план прокладення у всій Полтавській губернії залізниць, з'єднання їх із станцією Лозовою і багато інших планів. Нарешті вдалося в цьому зібранні виконати давній моральний обов'язок – спорудження пам'ятника Гоголю в рідному місті його – Миргороді. Пам'ятником буде слугувати художньо-реміснича школа імені Гоголя для гончарного виробництва. Школа ця не обмежиться виробництвом, випалюванням горщиків із глини. Передбачається тут розвинути і фаянсові та порцелянові виробництва у значних розмірах. Усяке глиняне діло до художніх виробів із глини у вигляді теракоту. Підставою для цієї пропозиції слугують. По-перше, Полтавська губернія багата на глину високої якості, зокрема порцелянової. По-друге, місцеве населення, ще запорожці, з давніх давен володіють мистецтвом випалювання глини. Якщо підготувати майстрів, дати їм змогу ознайомитися з художнім малюнком, то можна розвинути керамічне виробництво в широких і навіть неабияких масштабах. Миргородську художньо-промислову школу урочисто відкрили 1 листопада 1896 року. І за століття вона перетворилась на сучасний заклад фахової передвищої освіти з унікальною історією. Понад 100 років у Миргороді навчають унікальних художників-керамістів, які здобували визнання по всій Європі і далеко за її межами. Коледж і зараз працює, розвиває сучасні актуальні спеціальності, яких потребує сучасний ринок праці, готує фахівців, які можуть стати ще більш висококваліфікованими і здобути вищу освіту у Полтавській політехніці. Ми зараз знаходимося біля старої будівлі нашого навчального закладу, перший корпус навчальний керамічний технікум, який побудований в 1896 році. Взагалі історія говорить про те, що місцева громада для того, щоб увіковічнити пам'ять Миколи Гоголя, вирішили збудувати навчальний заклад. 1 листопада відкрив двері оцей от навчальний корпус, який готував художників, керамістів. Основний напрямок була кераміка. За ці всі роки величезна кількість людей, і видатні художники, і керамісти, і люди, які вийшли. Готували три спеціальності – це художники, теплотехніки і технологи напрямку обслуговування художників. Мається на увазі випалення кераміки, печі, теплотехніки, технологи, технологія виробництва керамічних мас. В тому часі працювали саме на місцевій сировині. Це опішнянська, хомутецька глина. Потім вже пізніше тоді далі родовище відкривалося. А сьогодні ми працюємо і слов'янська глина, та й місцеві теж використовуються. До 91-го року ми готували три спеціальності в основному, а потім вже почали відкривати нові. На сьогоднішній момент в нас, окрім художників, теплотехніків і технологів, ми готуємо ще діловодів, економістів, готельно-ресторанна справа, екологів. Готуємо для невеликого бізнесу, то в принципі працюємо. Є замовлення на наших студентів. Теплотехніки, от Миргородський тепловий сервіс з руками, з ногами, як кажуть, забере сил бажаючих, хто хоче. Мірадзавод теж наших технологів на посади хіміків забирають, просять. Тобто спрос на наших випускників є. Це підготовка маси для виготовлення.
глини підготовка, знову ж таки, треба заміряти, яка там вологість, які там домішки, які добавки, що треба додати. Бо тому, коли йде, доходить діло до самого випалу, це все враховується. Наші випускники, вони можуть взяти кусок глини і з нього зробити надзвичайну річ, яка потім буде цінуватися протягом багатьох-багатьох років. Політ студентів, дипломна робота, нема таких обмежень. Те, що вони хочуть, те, що вони хочуть показати, вони виробляють. Люди навіть часто дивуються, як ви зберегли там музеї наші всі вироби, дипломні роботи. Отак і зберегли. Ще ховали по домах, що в подвалах. Але все збережено. Єдине, що технології деякі втрачені. Коли почалася війна, оця клята, почалось дуже сильно гепати, то ми, воно ж там стояло на полках, на цьому, пакували, поховали. Все було заховано в подвалах. То от потім вже приїжджав Володимир Олександрович Онищенко, наш ректор. Дивлячись на це все, його ж треба десь, ну, можна просто було зробити, просто заховати його в подвал та й все, під замок. Але хочеться, щоб ще бачили люди оці всю красоту. Художники випалювали свої твори у заводських печах, створювали свої розписи, які ставали брендами, експериментували з матеріалами. За століття сформувалась унікальна колекція, підсилена зразками найкращої німецької, данської, британської та французької порцеляни. Це дипломні роботи наших студентів, це наша гордість. Це виконані дипломні роботи четвертим курсом, які залишаються, переходять у власність нашого закладу. І таким чином у нас утворився кабінет дипломних робіт. Теми дипломних робіт беруться вільно, але які знамені дати в список включаються. І студенти виконують дипломні роботи, привозять на захист готові речі. От, і таким чином у нас роботи зберігаються і вже декілька десятків років. Матеріал різний: фарфор, майоліка, теракота. У нас окремо там посуд, декоративні вази, набори різні, скульптури дуже багато. От гоголівської тематики дуже багато. От, тематичні вази, блюда. Всі роботи дуже гарні. Всі роботи гарні, дуже гарні набори, сервізи, вази різні. І кожен рік щось новеньке виконується, розписи гарні. Наш музей є як наглядним посібником для студентів. От, наприклад, як вони беруть тему, якийсь столовий сервіз, йдуть, дивляться, які там столові сервізи, які елементи іншому можуть виконати по-іншому, от, який розпис. Так, да, воно відрізняється, 60-ті роки, 70-ті роки по розпису, по формам, от, різниця є. І так ми далі продовжуємо це. І, звичайно, у нас така колекція зібралася, нам здається, вроді всі роботи гарні, але десь якісь там елементи не так виконано, зауваження робили на захисті. Там. От, це як наглядний посібник наших студентів. Я 73-го року працюю в цьому закладі. Я працюю в керамлабораторії лаборантом. Ну, до мене працювала жінка, завідувала цим кабінетом дипломних робіт. І коли вона йшла на пенсію, запропонували мені. Звичайно, я дуже переживала, тому що це відповідальність, така все. От, але тепер мої колеги говорять, що, що я його зберігаю достойно. От і всі роботи, навіть наші студенти, які приїжджають, випускники, через скільки років знаходять свої дипломні роботи. Я цим пишаюся, що воно у нас скільки років і все зберігається в належному стані. Звичайно, під час війни, так говорили, його зберігали в підвали, в топки, замуровували там. От, і таким чином вони в нас збереглися, ці скульптури. От, ну, десь трошечки там може тріснути, але ми їх дуже бережемо, миємо постійно їх. Ну, отак вони в нас і збереглися до цього часу. Такі пропозиції були, що може навіть забрати його в підвали, десь сховати. Ну, поки що, вроді, обстановка дозволяє, то надіємося, що все буде добре. Це не так легко його все носить, возить, з ким його, це діти пакують. В ящики, те сюди перевозить, те туди возить. Складно. Мені вдома, якщо щось розіб'ється, мені не так жалко, як тут. Скільки я працюю, ніде нічого не розбилося, в мене, по крайній мірі. Я все його бережу. На виставки ми возили, гарно запаковуємо його все.
От, бережемо, ми все це бережемо. Це вартує того, що ми над ним трусимося, тут його миємо, як оці ось бісквітні скульптури. Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка є багатопрофільним, класичним національним університетом, який містить в своїй структурі дуже велику кількість підрозділів. Одним із таких відокремлених структурних підрозділів є Миргородський фаховий коледж імені Миколи Васильовича Гоголя. Історична будівля, багаторічна освітня історія, традиції. Ми пишаємося, що такий потужний заклад освіти функціонує в структурі нашого університету. Чим славетний цей заклад освіти? Багато років, можна сказати, більше століття, там здійснюється підготовка талановитих дітей, які мають хист до образотворчого мистецтва. Багато років цей заклад освіти мав назву як Миргородський керамічний технікум. І дипломні роботи, які зберігаються у цьому коледжу, є унікальними на сьогоднішній день. Навіть місцеві мешканці називають це так званим музеєм кераміки. Ми спостерігали за тим, в якому стані в технічному знаходиться історична будівля, яка, до речі, нещодавно за рішенням сесії міської ради Миргорода отримала статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Ми з нашими фахівцями з обстеження будівель і споруд, надійності будівельних конструкцій зрозуміли, що потрібно зробити ремонтні роботи, зробити реставрацію центрального корпусу як пам'ятки архітектури і зробити реновацію даної будівлі. І розуміючи це, ми почали пошук, а куди ж перемістити архів дипломних робіт або ж так званий музей кераміки. Ми звернулися до місцевої влади, міський голова Миргорода, тепер Миргородської громади Сергій Павлович Саламах відгукнувся на мою ініціативу як ректора університету стосовно пошуку приміщення, щоб з цими видатними творами мали можливість ознайомитися як самі мешканці Миргородської громади, так і туристи, яких дуже багато буває в місті Миргород, на курорті Миргород-курорт. Ну і ми дійшли думки, що найкращим місцем буде відремонтована школа мистецтв, яка в рамках грантового проєкту повністю пройшла реновацію, оновлення. І нам виділили декілька приміщень, в якому ми розгорнули цей музей кераміки, так скажемо, музей дипломних робіт випускників різних років. Це надзвичайно важливий проєкт і особливо в умовах воєнного стану збереження таких важливих і цінних речей в тому приміщенні, в якому нам надала міська громада можливість це експонувати. Взагалі, ми на сьогоднішній день працюємо над тим, щоб розробити проєкт і подати його на грантову підтримку щодо реставрації центрального корпусу, відновлення історичної будівлі і відновити дійсно музей, точніше так, архів дипломних робіт, як дійсно музей, історичний музей кераміки. Можна попрацювати над тим, щоб отримати і статус музейної установи. Впевнений, що спільними зусиллями ми обов'язково досягнемо позитивного результату. Я щиро дякую Українському культурному фонду, державній установі, за те, що вони знайшли можливість популяризацію цього історичного надбання, історичної цінності цих дипломних робіт випускників різних років Миргородського коледжу, працівників, викладачів коледжу. І я сьогодні, користуючись нагодою, запрошую всіх телеглядачів і мешканців міста Миргород, Полтавської області і всієї України відвідати цю унікальну виставку і ознайомитися, можна сказати, без перебільшення, шедеврами образотворчого мистецтва, побачити, як відбувався розвиток образотворчого мистецтва в окремо взятому навчальному закладі у місті Миргород. І, користуючись нагодою, запрошую відвідати і Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, в структурі якого функціонує потужна
кафедра образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, кафедра дизайну, і функціонує Центр сучасного мистецтва, де системно відбуваються виставки як наших студентів, так і викладачів. Ну і однозначно ми запрошуємо видатних художників для проведення персональних виставок. Це була перша в Україні школа, де готували майбутніх кераміків, майстрів художнього оздоблення виробів та вчителів малювання. І зараз це унікальний коледж, де тепер навчаються не лише майбутні художники, але для митців це перший крок у мистецтво як професію. Тут викладали легенди українського мистецтва і культури. На фасаді історичного корпусу коледжу встановлено меморіальні дошки видатним українським митцям, які у різні періоди викладали у навчальному закладі і зробили вагомий внесок у розвиток українського мистецтва та художньої освіти. Художнику, графіку, архітектору, етнографу, педагогу та громадському діячеві Опанасу Георгійовичу Сластіону, художнику і педагогу, нащадку Тараса Шевченка і учневі Іллі Рєпіна, Фотію Степановичу Красицькому, архітектору, художнику, фундатору нового українського стилю, співзасновнику Української академії мистецтв, засновнику Української професійної університетської архітектурної та художньої освіти, доктору мистецтвознавства, професору Василю Григоровичу Кричевському. Створена людина в багатьох легендах, багатьох народів світу. Тому саме кераміка – це матеріал минулого, матеріал майбутнього. І все, куди б ми не подивилися, від простого посуду до надстійких пломб і надлегких бронежилетів – все це кераміка. Ну, взагалі кераміка – це поєднання традицій і інновацій. По-інакшому і бути не може. З одного боку, вона має обмежені можливості, тому що використовує глину, землю, воду, для матеріал для глиняного тіста, повітря, коли висихає глиняний виріб, і вогонь, який завершує весь цей процес єднання чотирьох стихій. Але без п'ятої стихії, без квінтесенції, без цього п'ятого елементу, без автора, без людини, без художника, все це стає неможливим. Українська кераміка має свою глибоко вкорінену у тисячолітті історію. Перш за все тому, що багато дослідників називають Україну країною глин. І направду, такої великої кількості покладів, найрізноманітніших за своїми характеристиками глин, як в Україні, є, може, тільки на території Межиріччя, є, може, тільки на території Китаю, а так Україна не поступається цим глибоко керамічним країнам. Полтавщині неймовірно пощастило в плані кераміки, в плані керамічного виробництва, в плані глин. Правда, щастя це було таким мінливим, якою мінливою буває фортуна. Наприкінці 19 століття, коли весь світ охопили тенденції, загальні тенденції модерну, провідні діячі того часу, українські діячі того часу, вони звернули свою увагу на Полтавщину. На початку ХХ століття завдяки діяльності таких визначних постатей у українському мистецтві, як Василь Григорович Кричевський, Опанас Сластьон, Юрко Лебщак, було створено розгалужену систему навчальних закладів, спрямованих на підготовку тих, хто буде займатися керамікою. Причому сміливі експерименти, як в плані художньому, так і в плані технологічному, провадили ці видатні діячі української культури. І, власне, результатами цих експериментів технологічних, а кераміка – це поєднання технології і
художніх ідей. По суті, неможлива кераміка без реалізації технологічної сторони. Інакше це буде щось інше, а не кераміка. Процес збереження традицій і запровадження новацій. І цей процес знайшов своє відображення у системі такого унікального явища, яке ми характеризуємо як український архітектурний модерн, батьком якого справедливо вважається Василь Григорович Кричевський. Крім створення Миргородської художньо-промислової школи більше 100 років тому, вже більше ніж 120 років тому, нині це Миргородський фаховий коледж імені Миколи Гоголя Національного університету, Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Оце от поєднання традицій і інновацій, воно живе, воно існує, воно набуває нових звучань і напрямків. За мною ми бачимо роботу нашої випускниці, магістрантки Світлани Мотрій. Вона заслужений майстер народної творчості України і все своє життя працювала у сфері розпису традиційного опішнянського посуду. Але це її бакалаврська робота, і називається вона «Протистояння», інша назва – «Крісло влади». І оце поєднання традиції інновацій, поєднання того, що художник відчуває себе абсолютно вільним. Мені надзвичайно приємно, що серед студентів нашого університету, нашої кафедри образотворчого мистецтва, є чимало випускників Миргородського коледжу імені Миколи Гоголя. Вони приходять до нас продовжувати здобувати освіту, набувати ті знання і набувати нових граней тих знань, які вони вже здобули в коледжі. І мені здається, що Полтавщина – це таке дивовижне місце, яке демонструє світу, що від моменту народження до моменту вічності може пролягати цілий шлях, вистелений з одного боку черепками, а з іншого боку наповнений тією неймовірною субстанцією живої глини. Чи то керамічний твір високого звучання, чи то просте горнятко, проста чашка, може розлетітися від необережного поруху, може розлетітися від спеціального розбиття, яке, скажімо, хто від вміщуючи свою злість, розбиває посуд. Хто має іншу якусь мету? Хто приходить, щоб знищити все, що утримує нашу ідентичність? А кераміка, по суті, утримує нашу ідентичність. І це бажання знищити, розбити, перетворити на груду черепків. Колись я прочитала наприкінці 90-х одну таку фразу, мабуть, із Біблії, про те, що сатана обіцяє золоті гори, а платить битим череп'ям. І намагання перетворити все на це бите череп'я, яке ніколи не буде збережено, ніколи не постане в тій іпостасі цілісного твору, мабуть, зараз сповідують наші вороги, які нищать нашу ідентичність, нищать все, що пов'язане з тими глибинними традиціями,
які ми маємо, які ми мусимо утримувати і продовжувати. Я взагалі вважаю, що це, мабуть, одне з найважливіших наших завдань зараз – це зберігати, збирати, відновлювати, збирати і компонувати, відтворювати якісь картини минулого і наш культурний портрет через збереження власне культурної спадщини. Тому що ця естетична проявленість через народне мистецтво, через ремесла, через високе мистецтво, яке було притаманне Україні в різних своїх проявах, воно ж показує власне і наші етнічні особливості, нашу ментальність, нашу емоції, наше почуття прекрасного. І тому мені здається, що це як основа нашої ідентичності і десь стовпи нашого світогляду обов'язково має бути збережено і відновлено. Надзвичайно важлива справа, якій кожен, хто відчуває до цього причетність, і кожен, хто має можливість це робити навіть на мінімальному рівні, маючи вишивку давню в родині, маючи якісь там спогади своїх родичів, рушник, кераміку старовинну. Це все треба зберігати, і в цьому всьому історія і культура дасть потім оцінку. Що таке кераміка для мене взагалі? Це все ж таки ознака якоїсь такої, знаєте, цивілізації вже. Якщо ми говоримо просто про глиняні вироби, це ну, таке наше старовинне ремесло, воно існувало там ще з прадавніх часів. А коли ми вже говоримо про кераміку, ми говоримо про це, там, про порцеляну, ми говоримо про це вже як ознаку якоїсь такої буржуазності. Це вже імплементація, власне, в світове мистецтво. Для мене це ознака якогось такого високого розвитку, це щось таке вже гурманське. Я такі речі дуже сильно люблю, я дуже цікавлюся проявами такої містянської культури, тому що з селянської культури, з народної, ми вже більш-менш знайомі. А от питання містянської культури, про оцієї такої вишуканої проявленості українців, ми дуже мало про це знаємо. Архітектор цієї будівлі Василь Кричевський, людина сприймала себе в світі, своє призначення, її прагнення, її лежали настільки в глибокій практичній площині, що він, маючи набагато більше можливостей, все ж таки поїхав в Миргород і рік там розвивав цю школу. І, власне, вона стала кузнею і стала тим осередком, яке досі працює і набагато-багато поколінь зміг забезпечити українське мистецтво такими митцями того жанру, про який ми з вами говоримо, української кераміки. У 2022 році світ облетіло фото півника з Бородянки як символу стійкості українців у війні. Але ніхто не здогадувався, що Васильківський майоліковий завод, де його створили, давно пішов у небуття, як і всі інші порцелянові художні виробництва. В Україні з 1991 року залишалось 16 фарфорових порцелянових заводів. Багато підприємств України не змогли пристосуватися до ринкових відносин, збанкрутували або змінили профіль діяльності. Хронологія закриття заводів вражає. Деякі умовно вцілілі перейшли на виробництво електрофарфору. Якщо в 90-х роках і на початку 2000-х частина заводів одразу припинила діяльність, а виробниче обладнання вирізали на металобрухт, то із середини 2000-х були спалахи відродження, інвестицій, перезапуску ліній. Уряд навіть намагався підтримати вітчизняну порцелянову промисловість, обклавши імпортну порцеляну митом. У 2006 році силами 16 заводів виробництво української порцеляни становило 32 мільйони виробів на місяць. Коростенський вважався флагманом порцелянової галузі. Асортимент продукції налічував майже 400 видів виробів, а більше половини продукції експортували у десятки країн. В усі регіони СНД – Балтійські країни, Молдову, Німеччину, Ізраїль, США. З 2007 року слава цього підприємства набула скандального забарвлення. Майно заводу розкрадалося, люди місяцями не отримували зарплатню, а якщо й отримували, то це були мізерні суми. Керівництво доводило завод до банкрутства. Впродовж 2007-2009 років перед працівниками заводу штучно була створена заборгованість у 1,5 мільйона гривень та близько 5 мільйонів гривень перед Пенсійним фондом України, через що розглядалося питання його повторної націоналізації. Імпортний небезпечний посуд витіснив екологічні, високохудожні виробництва і позбавив тисячі людей роботи, соціальної інфраструктури, знищив унікальні розробки.
До повномасштабного вторгнення фактично не залишилось жодного, а останні припинили своє юридичне існування у 2024 році, коли згасли печі на заводах, у промислових селищах і містах почало зникати життя. Разом із заводами зникали люди, професії і технології. Тепер лише колекціонери ганяються за виробами із добре відомими клеймами, збирають вцілілі вироби. І лише в музеях зберігаються крихкі спогади, хоча деякі музеї при заводах теж безслідно зникли. Так виглядають практично всі колись успішні художньо-порцелянові підприємства. Більшість уже неможливо побачити. Деякі порізані на металобрухт, розібрані, роздані під оренду для зовсім інших підприємств. Деякі у зоні бойових дій. Останнє випікання виробів на Полтавському порцеляновому заводі було аж у 2002 році. 30 серпня 2024 року завод мав би відзначити своє 60-річчя. Натомість виповнилося 20 років з моменту скандального оголошення штучного банкрутства. За іронією долі, тепер тут шоурум одного з найбільших виробників керамічної плитки. А про завод нагадують лише кілька попереджувальних табличок і старі вікна заготівельного цеху. Закінчила дитячу художню школу і пізніше, після закінчення школи, поступила в технікум Миргородський, де навчали художників по кераміці. Він був всесоюзного значення. Якщо говорити про ті часи, це було два заклади на весь бувший Радянський Союз, які готували цих фахівців. Тут навчалися і з усього бувшого Радянського Союзу, і з ближнього зарубіжжя, і Монголія, і куча-куча студентів було. В основному готували для підприємств фарфорової промисловості, навіть навчальний заклад належав Міністерству фарфорової промисловості. Але нас зараз практично з одного заводу великого воно залишилося, всі зруйновані. А раніше були практично в кожній області, в Полтаві полтавський фарфоровий завод був, то зараз їх немає. У кого були роботи на відмінно, дипломні роботи, тим давали вибір, що ти міг вибрати той завод і той город або республіку, в якій ти хочеш працювати. Тому я вибрала Полтаву, бо я полтавчанка. В 79-му році я закінчила керамічний технікум. Дипломну роботу я теж створювала на Полтавському фарфоровому заводі. І після закінчення я теж приїхала, це був 80-й рік, я приїхала до Полтави вже як художник в художню лабораторію. В лабораторії художників у нас було 7 чоловік. Художники створювали форми, розписи, деколі, все, що було потрібно для заводу. А потім ми йдемо до модельщиків, які виточують форму вже на гіпсі. Після цього її знімають форму гіпсову з двох частин і відливає, і вже з жидкого шлікера відливається сам фарфор. Потім він висушується, іде перше опалення, потім покривається глазурю, це вже друге опалення, і пізніше ти створюєш вже розпис. З мого випуску 4 художниці тільки залишилися в цій професії. Людина може створювати скульптури тільки та, яка бачить в голові в різних ракурсах свій твір. Просторова уява, да, якщо у людини вона є, то та дитина, можна навіть по дитині дати їй пластилін, і якщо вона створює щось таке, то по цьому навіть можна спостерігати, що дитина має таке уявлення просторове з різних сторін. То є здібності до цього, а далі їх просто наставники розвивають, допомагають. Не дуже в школі полюбляла історію, але в технікумі в нас була така гарна викладачка, але вона настільки викладала свій предмет, що я навіть в історію навіть закохалася. Художникам давали, ми працювали цілу неділю, але у нас один день був творчий. В
цей день ми повинні були ходити по музеям, або по бібліотеках. Ми могли поїхати в Київ, ми могли поїхати на виставку, ми могли поспілкуватися з другими художниками. Ну, якби, щоб наробити якихось собі робіт і натхнення для створювання ну, своїх праць. І ми робили замальовки, приносили головному художнику, чого ми досягли в цей день, чого ми пізнали того, чого ми не знали. Також ми колективом їздили на якісь такі гончарні заходи в Опішню. Теж там спілкувалися з художниками, з їхніми виробами. Кожному художнику ставили завдання. І кожного місяця головний художник раз на місяць нас збирав і говорив, що там Ніна, ти повинна створити малюнок на кавовий сервіз, а ти, Люда, повинна створити малюнок на чайний сервіз, а другий там треба було зробити форму. Ну, якщо давали завдання створити форму, то на це завдання давалось півроку. А якщо створити малюнок, то на це завдання давалося всього місяць. І пізніше, коли вже ти по закінченню твоєї праці, ми їздили раз на 3 місяці на художню раду в Київ, де затверджували наші праці. Спочатку затверджували на худраді на заводі головний інженер, директор і начальники цехів, бо їм же й треба було потім його запускати в виробництво. Тому вони теж були присутні, декілька таких було моментів, що теж казали, це неможливо, така робота там дуже тяжка в виробництві, то може ви переглянете. Ну, а пізніше ж кожен свій зразок возили до Києва, вже в Києві на художній раді теж затверджували роботи. Якщо робота не затверджувалась, відхилялася, то цю працю виробництво не мали права брати. І якщо художник хоча б 3 рази не затвердив свою роботу, то його з художньої лабораторії, якби, казали, що вибачте, але ви не справляєтесь. І все. В 81-му році я приїхала на Полтавський завод, але я на ньому пропрацювала всього 2 роки. І по сімейних обставинах я поїхала до Сибіру, і я там пропрацювала 5 років. Теж художником, теж на великому заводі. Ну, там завод був набагато більший. Якщо на Полтавському заводі була 1 тунельна піч, то на тому заводі було їх 6. Якщо на Полтавському заводі була 1 лінія ПАЗ, де випалювали зразки, то там їх було 8. І завод дуже був дуже великий. Ну, для того, що то був шахтерське містечко, і якби таке було завдання, що чоловіки працюють на шахті, а жінкам десь треба працювати, то побудували такий здоровий завод. Я 5 років там пробула, і завод той був збитковий, бо все, що, з чого потрібно було виробляти фарфор, порцеляну, вірніше, все привозилося з України. На Україні ми мали все. Ми мали глину, каолін, кварци, все, з чого потрібно було робити фарфорову масу, все було на Україні. В 85-му році я вернулася знову до Полтави, і перше моє завдання було створити малюнок на кавовий сервіз. Ну, ясно, що форма була не моя. Малюнок для деколі, для масового виробництва. І мені чогось так надихнуло, мені захотілося створити на тему охота. Бо якось квіти. Це одна із моїх замальовок. Коли ми повезли на худраду, то мені відмовили, сказали, що ну, це не годиться, що собака тримає качку, це треба прибрати. Але коли прибрали це, то для мене це було як взагалі як щось таке відірвана рука. Ну, якби
задумка була, що охота, а залишилися одні качки і вода. Дозмінені запустили, але люди, які купляли, вони ж не, ну, якби не бачили, що було, ну, задумано художником. Спершу я малюю олівцем на бумазі, а потім ми переносимо тушю на отаку плівку, з якої потім знімають зразок, і з цієї плівки на станках друкують деколі. І ця плівка, чим більше кольорів, тим більше плівок. Наприклад, на малюнку там червоне, жовте, зелене, чорне. То скільки повинно бути і плівок. І потім наноситься така слюда, вона висихає, і вона зостається на бумагі, потім цю бумагу занурюють у воду, вона відходить отакою плівкою, і вона приклеюється на виріб і йде на випал уже в піч. Так створюється деколь. Коли затверджували малюнок і його давали на виробництво, коли це була ручна робота, то я підходила до кожного робітника, сідала на його місце, і я показувала, як я робила квітку, як я робила листок. І вони за мною повторювали, щоб їм не так складно було. І якщо вони щось робили не так, то я мала право навіть цілу партію забракувати. Я могла сказати, що це не годиться, переробляйте. Працювала правщиком у формувальному цеху. Ну, як би сказати, тих виробів, які не могли вироблятись так серійно, а там в основному робота була ручна. Керувати нема в мене таких здібностей, і я в основному пробувала там. Ну, в основному я проробила робочу. Мені робота дуже була цікава. Я дуже з охотою йшла на роботу. Сестра мене хотіла перевести в живописний цех, там якоби воно було престижніше чи як. Ну, я не захотіла. Вона закінчувала Миргородський керамічний технікум по спеціальності художник. Вона дуже-дуже хорошу дипломну роботу зробила. Туалетний прибор для дому. Красиве, з дзеркалом, вазочки, пудрениці, шкатулки для прикрас. І дуже вона здала хорошо. А тоді, як вибирали місця на заводі, ну там багато, і Будянський, і Довбишський, і Коростенський, і Полонський, і Сумський, багато заводів було. Ну, якщо ти дипломну роботу, як кажуть, защитив на відміну, вибираєш любий завод. Перша, то вона вибрала Коростень. Там теж хороший завод був фарфоровий. І там проробила отож до 64-го року. А тоді на батьківщину захотіла. Тут відкрився завод і сюди приїхала. Вона дуже-дуже любила малювати. Вона наскільки той мазок зробить на посуді, як всю душу вілє. І її отож брали як ісполнителя художника туди в лабораторію. І оце вона як закінчила технікум, почала на фарфоровому Коростенському і закінчила полтавський фарфоровий. Кожен був стіл, приносили посуду. Був у нас тут кран, вода коло столу. І оце як виходять вироби із хворми, це вони тільки залиті, вони сирі. Ми, як би сказати, всі погрішності поправляли. Знімали шви, там, де ямка, де горбик, де що, підправляли то водою. Жалко було праці літейщика. Літейщика дуже тяжкий труд, як би сказати. Вони відро в руці, 10-15 кілограм, ще та й на животі заливали в ці хворми. А ми ж таки сиділи за столом, і це жалко було викидати. Ну, приходилось, бо контроль був. Дуже великий контроль. І як свознак, так то взагалі до кожного придирались мілочуки, як кажуть. Масозаготовчий, де виробляли, що це шлікер, масу для виробів, потім формовочний цех, і це ж наших, вважалось, як це, порожнистих виробів,
потім пічний. Опалювали перші печі зразу до 700-800 градусів, потім глазурували, відправляли в другу піч на 1200 градусів, а потім переходило в сортировку. І там вже сортували і відправляли вже в живописний цех. Там або ж вручну розписували, або ж деколь приклеювали. Ще був у нас і декольний цех, де виробляли деколь. От. Після живописного цеха вже там контроль йшло на упаковку. І вже оттуда складу відправляли в усі кінці. Раніше так він цей завод славився. Було, приїжджають які екскурсії до нас на завод. Приїжджали артисти, ну, і Зінкевич, і Назарій Яремчук, ну я ж кажу, всі артисти приїжджали. Бо в нас тут сувеніри були, заказували сувеніри всім. І Брежневу вазу заказували, і Подгорному, і Мужицькому, і Моргуну, ну, і Кукубі. Кому було день народження, це завжди звертались на наш завод. На парад ідемо, фарфоровий завод іде перший в колоні. І зразу випускали там, ну, десь, може, тисячі виробів, а під кінець уже перед тим, як закрився, 12,5 мільйонів штук виробилося. Завод багато дарив, як який є, там 20 год заводу, 30 год заводу, 40 год заводу, обов'язково нам був подарок. На 8 марта, це як закон. Теж був подарок, так що на день народження, свадьба, теж подарок, так що є, що посуда є. Ну, любила завод і любила роботу свою, яка вона в мене була, як би сказати, не дуже чиста, там і пиль, і вода, ну, мені хотілося робити. Я йшла, як би сказати, на роботу, майстри хороші були по моїм життю. У нас із своєю лікійщиця моя, я правщик, саме більше проробили на заводі 25 років разом. Вона виливала вироби, я оправляла. Це був дуже такий зв'язок у нас з нею великий. Тоже не може. Коли ми створювали малюнки, то перш чим ми відвозимо свій зразок до художньої ради, у нас була ще технічна лабораторія, яка відбирала чашки, відбирала блюдця. І вони везли в Київ, де проходили сертифікат можливості безпечності цього малюнка. Якщо цей малюнок за дуже було багато на блюдці, наприклад, червоної фарби, вона в составі якої був селен, а це цинк. І якщо його за дуже багато, то людина могла потрохи травитися цією краскою. І тому на отаких виробах, як блюдцях, не завжди дозволялося повністю покривати таким перламутром. Бо цей перламутр, коли сюди покласти в розрізі лимон, він починає розтворяти цю краску. Воно потрохи взаємодіє друг з другом, і тоді людина, ну, воно міні-міні, ну, це для здоров'я небезпечно. Тому нам не дозволяли, якщо і ми робили, то такі невеликі розписи. Китайським посудом не користуюся взагалі, бо я знаю, що виробництво його дуже небезпечне. І скільки я чула, говорили, що в тих кар'єрах, де вибирають глину, каолін в Китаї, вона має примісі всякого, ну, хімікатів, дуже шкідливих для нашого організму. Тому ці китайські чашки, ну, я взагалі думаю, що вони так повинні вдома у когось стояти, як антураж. Україна стала незалежною, до влади прийшов Кучма, і потрібно було, якби, ліквідувати заводи. Штучні банкрутства, кризи, шахрайські схеми – це прихована історія порцеляни.
Схема для всіх була приблизно однакова. Спершу завод приватизується, потім змінює форму власності, а з нею і напрямок діяльності. Тому кожному виробнику на заводі було видано 21 акція з підписами, яку ми повинні були продати цей сертифікат, і якби вже заводом повинен керувати той чоловік, який скупив у всіх виробників акції. Нас, виробників, було 1000 чоловік на заводі. Ну і кожен же ж побіг продавати акції, бо за це давали кошти. А на той період були купони, у людей не було таких грошей. І кожен для себе, один купив норкову шапку, другий купив мішок цукру. А Ніна залишила на згадку, як руйнували фарфорові заводи. Тому зразок у мене залишився як історія для наших нащадків. Да, загальна вартість акції мільйон карбованців. Але ми ці кошти не отримували, нам давали копійки. Ходили з мішками грошей, але за ті гроші нічого не можна було купити. Уже під кінець 2000 року нам зарплатню не видавали, бо сказали, що якщо ви продали свої акції, то тепер новий керівник хоче якби завод ліквідувати, він збанкрутів, і кожному видавали не грошми, а видавали посудою. Ти можеш взяти набір чашок, ти можеш взяти набір тарілок. І тоді я пішла до свого керівництва і кажу, мені не потрібні ваші чашки, тарілки, ті зароблені кошти, які ви мені повинні дати. Я б дуже хотіла, щоб ви мені зразкової дали мої зразки. Але мені відмовили. І зразків мені моїх не віддали, хоча я хотіла їх купити за свої ж кошти. При заводі був музей, але доля його невідома. Остання директорка була Юдіна, і вона була повинна передати краєзнавчому музею наші всі вироби. Ну, всі-всі-всі, ну, так як я знаю, і заходила не один раз до краєзнавчого, то музей десь зник. Немає ні зразкової, де наші вироби, отакі зразки. В зразковій взагалі залишалися роботи, ну, наприклад, ті, які не затверджувалися, але були складні для виконання. І там була дуже велика зразкова і дуже гарні роботи. Ці роботи були створені всього по одному зразку, їх більше художник не повторяв. Я хотіла в свою приватну колекцію взяти свої твори і заплатити свої ж кошти, зароблені на своєму заводі, але мені не дали, а зразкова десь теж зникла, доля її невідома, і за музей доля теж для мене невідома. Ми з моїми друзями з Національного музею-заповідника українського гончарства. Ми їздили на завод, трошки там знімали, трошки фотографували. Залишився каталог 93-го року, здається, який просто лежав серед сміття у колишній творчій майстерні Полтавського фарфорового заводу. Після цього ми поїхали до однієї із художниць, яка робила такі розкішні барокові сервізи. Місюта вона звалася. І це вже така старша жінка, розповідаючи про свою роботу на заводі. Вона показувала свої сервізи, які в неї збереглися вдома. І вона каже, так а ви ж коли поїдете на завод, там же ж, у кімнаті зразків. Ви ж побачите, вони там від входу стоять отак справа. І я, задаючи їй питання, просто подивилася в очі оператору, який ми щойно були на цьому заводі, де просто гуляє вітер, де лежав каталог
нікому не потрібний, надірваний, надпалений і забутий. І коли ми говоримо про крихкі спогади, то от у мене навіть тоді народився такий термін археологізація полтавської порцеляни, тому що ми буквально по крихті, по черепочку, по крупиночці мусимо збирати те, що археологізовано нами, сучасниками. Тому що полтавська порцеляна не дожила до свого 40-річчя. Ось так. На підприємстві «Васильківський майоліковий завод» з початку 1960-х до 1980-х випускався півник. Кермічного птаха прозвали українським феніксом, а його брати-близнюки тепер є у Бориса Джонсона та інших світових лідерів. 20 грудня 2023 року у Раді Європейського Союзу копією півника прикрасили ялинку. Символом незламності в цій війні, вже яка прийшла після Майдану, нам видався цей півник і ця кухня, ця стіна від кухні, яка вціліла, яка всім у світі кричала: «Тримайтеся, я тримаюся, тримайтеся і ви, тримаємося». Ось. Тому, власне, ми і вирішили, що цей артефакт відповідає саме ідеї нашого музею – гідності, стійкості і незламності. Як відомо, кераміка – це досить крихкий матеріал, так? І може розбитися від будь-якого такого впливу. Коли падали, рушилися стіни від тих вибухів, які принесли нам росіяни, півник вистояв. Оцей крихкий керамічний півник, він залишився стояти на тій стінці, на тій кухні, яка теж стала свого роду символом незламності українців, українських збройних сил і українського народу загалом. Цей півник виготовлений на Васильківському майоліковому заводі. Тоді вони випускалися масово і були досить популярними. Взагалі, є традиція в українській кераміці створювати такі антропоморфні образи тварин, птахів. Ось. Ну і це авторська робота. Автори цього півника – Валерій і Надія Проторієві. Але він створений за мотивами народних таких керамічних виробів. Цей півник побачили тисячі, напевно, мільйонів глядачів на фотографії, яку зробила Єлизавета Серватинська після деокупації Бородянки. Вона сфотографувала властиво цю стіну, яка залишилася непорушною після того страшного бомбардування. Стіна, на якій висіла кухонна шафка, і вгорі на кухонній шафці стояв цей незламний півник. У вжитку щодня і повсякчас. І це не просто були вироби для вжитку, вони і прикрашалися, вони робилися відповідних гармонійних форм, вони розписувалися відповідно, несли таку і естетичну силу, і естетичну навантаження, естетичну насолоду вони приносили тим, хто ними користувався. Ось. Тому і в наш час кераміка є дуже популярною серед пошановувачів старовини, серед пошановувачів такої української традиції. І однозначно, що керамічні вироби зараз дуже модно, навіть і приємно вживати просто в домашньому побуті там керамічні тарілки чи горнятка, ось які хоч і сучасні, але несуть на собі відбиток отої традиції, яка панувала століттями в Україні. Тому це можна абсолютно віднести таке замилування керамікою українською до тієї сфери, яка сприяє
утвердженню української ідентичності. У нас є кілька таких визначних виробів. Один із них – це статуя такого героя Майдану, руки Сергія Радька, такого відомого пішнянського кераміста. Можу ще показати вам таку статуетку теж учасника Майдану із двома шинами. І тут внизу напис «Героям слава». Цікаво, що цю статуетку керамічну створив батько нашого генерального директора нашого музею. Це взагалі Ігор Пошивайло, генеральний директор нашого музею, походить із такої династичної сім'ї, династії керамістів. Його дідусь і бабуся Гаврило і Євдоха Пошивайли із Опішні. Кераміка є утвердженням ідентичності. Ясно, що ми повинні збирати і консервувати і зберігати ті давні зразки, бо вони нам показують естетику наших предків. Так? І вже спираючись на їхній досвід, на ці взірці, які безперечно є гармонійними, красивими, творяться зразки нової кераміки. Дізналися ми про цього півника із того фото Єлизавети Серватинської, яке практично облетіло цілий світ без перебільшення. І разом із агенцією «Між вухами» та ДСНС влаштували таку операцію для того, щоб цього півника зняти із цієї стіни і перенести в наші музейні фонди. Там була задіяна дійсно і військова адміністрація, і всі державні відповідні служби. Було від власниці Надії Сватко ми отримали дозвіл, ясно, на те, щоб цей артефакт став нашим музейним предметом. Мистецтво, особливо в цей наш важкий час, воно всіляко сприяє такій активізації громадської позиції людини. Інакше ми не можемо вижити. Тому єдиний спосіб зберегти Україну – це всіма засобами, включно із засобами мистецтва, пробуджувати оцю активність, яка споконвіку була природня, нативна для українця, бо українець мусив бути активний, щоб вижити в будь-яких умовах на цьому роздоріжжі між Європою і Азією, в цьому межовому просторі. Тобто ми просто відроджуємо свої природні якості. І мистецтво дуже допомагає, бо ми всі теж українці. Тобто вони своїм внеском сприяють оцьому створенню активності і громадянського суспільства, відповідно. Для мене півник цей є також провісником нашої перемоги. Як відомо, півень, який кукурікає зранку, він проганяє темні сили, ми знаємо з нашої міфології, і він провіщає настання дня, настання світла після темної, такої страшної ночі. Так ось, дивіться, він провіщає, він кукурікає. Тобто він нам провіщає те, що після темної оцієї навали російської агресії прийде світло нашої перемоги. В Опішні, яка має неофіційний титул гончарної столиці Європи, відроджують гончарні промисли. Громада перетворює кераміку на туристичний магніт і вкладає кошти в розбудову інфраструктури, підтримку майстрів, розвиток туризму. Навіть на логотипі громади легендарна опішнянська кераміка. З ранніх років я почав навчатися гончарству, мені це дуже подобно було. Я більше приділяв до цього уваги і вже потім, скажімо так, я вияснив для себе, що для мене мені це до вподоби, і продовжував цю займатися далі. Можу працювати як і на сучасному, по сучасних мотивах, так же можу і працювати в традиційному стилі, тому експериментую, скажімо так.
Як робочий час, коли вільний, то ми сидимо тут за столами і робимо свою кераміку, тобто виробляємо традиційну опішнянську. Також, коли приїжджають відвідувачі, то проводяться майстер-класи як з гончарства, так і з інших розпису, іграшки, тобто будь-що. Нагадаю, ми всі такі почти різноплани, такі речі від чашечок, кружечок, миски, тарілки, тобто, ну, такі. І, звісно, ми виробляємо ще пляшку, якісь, можливо, заготовки на зооборудування, якось пластику. Тобто все те, що потрібно, ну, що може, можна з ним жарувати, ми значить, виробляємо на чому. Наприклад, якщо йде майстер-клас, то йде, ну, наприклад, показує, як формувати на гончарному крузі ту саму мисочку, або що починати робити борщик, або взагалі, що це все починається. Взагалі, коли гончаруємо, вони і підкупили з нашою розповідь, але дивляться на машини руками, спостерігають, як що ми це робимо, бо швидкість вже напрацьована руками і вже ми просто кайфуємо і насолоджуємося від своєї майстерності. Вже це працюємо на швидкість, люди це відчувають. Ми ходять з наших майстер-класів з задоволенням, гарним настроєм. Приходять такі, буває, люди, ну якось вони так посередині, якось так з осторою. А потім вже мої діти, коли вже годину там вимазались, і ще, значить, нам надо мисочку і чашечку, ну, такі є завзяті. Ну, всякі такі бувають. Ну, коли питаєш, ви таке очікувало, а таке навіть краще. Настрій. Простір, який ми надаємо людям настрій. Артіль відкрилася 6 жовтня, було офіційне відкриття 2023 року. Тут так були полиці не повністю заповнені рік тому, там де така дуже багато було простору в приміщенні. А зараз так у нас вже і виробами ми своїми наповненими, які майстри виготовляють. Також наша колекція виробів поповнилася, тобто наповнюємося. Їдуть відвідувачі, можна сказати, з усієї України. Були навіть із Херсонщини, це були переселенці, які зараз проживають в Кременчуці. Були із Львова, були з Києва, Суми, Харківщина, Полтавщина. Ну, найбільше це, мабуть, Харківщина, Полтавщина і Київ. Ну, це ці сусідні області. Був розроблений проєкт, де ми і візуал цього приміщення. Там ми знали, там у нас стоятимуть зразочки, там у нас були фотокартки, там стоятимуть вироби наші, а там у нас був такий стенд із якби історією. Історія пішні. У нас, коли ми відкривалися, в нас там було 5 виробів. Там хтось з дому приніс своїх з працівників когось, що там залишилося. А потім ми зробили таке оголошення, якщо в когось є, то ми були дуже щасливі, якби ваші вироби стояли в нас в майстерні, тут зустрічали відвідувачів, ми б їх розказували про їхню історію. І оця колекція наповнилась завдяки місцевим жителям і просто пересічним людям, громадянинам. Мова просто приїжджають, клас, ми побачили вас в інтернеті, хочемо вам подарувати, щоб він стояв у вас, щоб його побачили люди. Це був Лев Жаденко з родиною, це засновник «Аврора Мультимаркет», потім Інна Поперешнюк, «Нова пошта», Фатіма Горбенко була актриса, Леся Нікітюк також була, Володимир Данте з Дашою Кацуріною. Якби вони як їдуть, вони записуються, вони не представляються. Там, я Володимир Данте. Я просто Володимир, хочу записатись до вас на майстер-клас з родиною. Це так. Потім заходять до нас, і вони вітаються, давайте знайомитися, ми ж таки, ну, ми ж вас знаємо, як. Вони такі прості, звичайні, як, ну, як всі відвідувачі. Це б не сумно було в зв'язку з війною, з цим повномасштабним вторгненням. Мені здається, в людей збільш якось почала відкриватися чи відроджуватися ця любов до свого традиційного українського саме. Тому що там багато хто знає косівську кераміку, петриківський розпис, опішнянську кераміку, на жаль, багато хто з Полтави приїжджають, кажуть, що ми не знали, що таке Опішня, що це центр, гончарна столиця України. Було дуже багато місцевих жителів, які працювали в цьому ремеслі. Там Ганна Діденко, вона була чудова іграшкарка, але, на жаль, її немає вже, вона померла. І якби її спадщина лишилася, але ніяк
ніякого продовження немає. Потім Василь Онуфрійович Омеляненко, там майстер просто корифей української зоморфної скульптури, то зараз круто за підтримки УКФ, музей, Національний музей-заповідник виграв також грант, і вони в його будиночку роблять теж музей-садибу. Це, ну, якби ми намагаємося зберегти це все, що в нас є, не втратити його. Кераміка зі мною ще з школи. Так, і так поступово, мені це подобається, я цим живу, це просто, це наповнює мене, не знаю, я тут кайфую просто, я в своєму середовищі. У нас бувають відвідувачі, яким 5-6 років, вони вперше гончарують за гончарним кругом, кажуть, все, ми кажемо, залишаємо вас, будете в нас гончарити. Я залишаюсь, він плаче, не хоче йти, йому 6 років, він вже хоче бути гончарем. Як так? Також у нас були відвідувачі, вони розписували тарілочки, це ще я пам'ятаю, і дівчинка мене наскільки гарно намалювала, ну так, ангобний розпис, він досить такий складний розпис, там потім може бути нерівна крива лінія, але в неї все вийшло ідеально. Вона каже, а до вас якось можна потрапити на роботу? Ну, ми, звісно, говоримо, так, чекаємо, потрібно закінчити або художнє училище, чи якийсь вищий навчальний заклад, ну і ми з радістю візьмемо на роботу. У нас є 4 види майстер-класів, це гончарування за гончарними кругами, традиційний опішнянський ангобний розпис, виготовлення іграшки свистунця і виготовлення кахельної плитки. Коли майстри не задіяні на майстер-класах, ми виконуємо, виготовляємо продукцію. Ця продукція 70% – це збереження традиції опішнянської, а 30% – це такі більш новаторські, сучасні ідеї. Якби опішнянська традиційна кераміка переплетена з сучасністю, так, інтерпретації різні робимо. Це мають знати, перш за все, мені здається, ті, хто виріс в цьому осередку, що хоч що це таке ця глина. Тому що історія опішні, опішнянської кераміки, вона дуже довга. У нас було багато заводів, багато цехів, артілей. Ну, на жаль, на зараз нічого не збереглося, якби такого підприємства. У нас був дуже великий потужний завод художньої кераміки. Зараз за нього лишилась тільки руїна, просто згадка, що колись таке було. Був цей завод, там люди працювали в 3 зміни. Був повністю замкнутий цикл від сировини до готового глечика там на прилавці в магазині. Фірмова ідентика – це світлого кольору черепок, обов'язково такий рудуватого кольору він. І якщо це ангобний розпис, то це обов'язково контурний ангобний розпис, що спочатку наноситься контур, як в розмальовці, а потім він заповнюється. Це він або чорного кольору, якби традиційний, і білого кольору. Це найвпізнаваніше. У нас вона сірого кольору, там на зразочках у нас є технологія виготовлення, як вони повністю змінюються, весь процес. Від серцю до готового вже полив'яного виробу. То ми завжди нашим відвідувачам показуємо, бо багато хто хоче приїхати, зліпити і сьогодні вже забрати ось такий красивий виріб. Вони як чують, яка технологія виготовлення, який довгий процес, вони кажуть, ну ми тепер розуміємо, чому воно скільки коштує. Громаді це плюс, звісно, це круто, коли йдуть туристи, їдуть відвідувачі, про пішню чують. І це ще якийсь раз можна там наголосити на тому, що ось якесь ми маленьке селище, взагалі опішнянська громада, ми взагалі знаходимося в Малих Будищах. Це село Малі Будища. Щоб хтось міг уявити там 10 років тому, що буде тут опішнянська артіль, такий осередок творчості, куди в якесь село їхатимуть відвідувачі, в яке село прокладена асфальтна дорога, якщо вас там не поведе іншою стороною, що ви можете під'їхати, зупинитися. Красивий такий простір. Багато людей, які подорожують за кордоном, вони заходять, ми навіть не могли уявити, що ну, таке може бути в звичайному селі, що таке можна зробити. Ну, це круто, це тільки плюс для громад. Поступила в Миргородський керамічний технікум, на майстра художника, приїхала на завод після нього. Ну, і в цьому керамічному винятку навчилася майстерності, там, гончаруванню, ліпленню, вже все це я вчилася більш на заводі. Навіть якщо в мене там була робота десь не пов'язана з глиною, то в мене завжди була вдома глина, завжди було чим зайнятися. Вдома можна ліпити скільки хочеш. Ну, а зараз ось в артілі. Мені дуже подобалась композиція і рисунок. З рисунком зараз у мене ніяк, бо я вся глина дуже давно. А композиція, знаєте, вона весь час потрібна. Як щось створювати, якісь пропорції там шукати, щось якісь нові, може, якісь там, як сказати, шукати щось нове. І це дуже мені пригодилося в житті. Навчалася в училищі нашому опішнянському, один завод. Я застала старих майстрів. Майстрів не в творчій майстерні, а майстрів у цеху. Перший раз мочарування 17 років бачила, взагалі живу. Воно мені дуже сподобалось.
Ну, потім я мене навчала Галина Григорівна Пасова, вже покійна. Знаєте, як раніше навчала в заводі, це вже після училища перенавчалася я. Прикріпляли до ТМ-майстра, він вона мені показала основи, потім я вже сама працювала. Якщо ж мене не вийшло, вона підказувала, що там подивися, там підтягни. Це я доробляла сама, але це було дуже важливо, що майстер звертає на тебе увагу. Там підтягни, а там поправ, руку держи. Звичайно, що стояти над моєю майстер не міг, бо вона робила свою норму. Але це було дуже важливо, що ти сам босейся, нічого не розумієш, що ти робиш, і що тобі там підказали, ну так трішечки ножиком поправ. Це дуже важливо. Мені дуже приємно, що я продовжую роботу. Мені дуже приємно, коли я працювала в музеї, на екскурсії до мене прийшли її дочка і її онук. Онук, який не застав вже повністю живою. Дочка дуже похожа на маму, її зразу пізнала. Ми поговорили, і от онука мене чарували, і він бабушку не застав. Але я передала йому чуть-чуть уміння бабуся нова. Взагалі, це дуже класно, чимось хочу займатися. Це дуже класно і це, не знаю, заспокоює, чи сам себе заспокоює, щоб робити те, що ти хочеш. І це піднімає настрій, це вносить, це життя привносить якісь позитивні моменти, які нам продовжують життя. У селищі проживає одна з небагатьох родин гончарів, для яких виготовлення керамічних виробів – основне заняття. І вони взагалі одні з небагатьох в Україні, хто самі видобувають сировину для своїх виробів, а опішнянську глину вивчили досконало і відчувають особливості з першого дотику. Батько і син – Олександр та Анатолій Шкурпела – працюють у власній майстерні, облаштованій у їх родинній садибі. Олександр Шкурпела – випускник Миргородського фахового коледжу, навчався на технолога, вдома облаштував справжні виробничі зони і, найголовніше, унікальну піч, у якій можна випалювати навіть гігантські вироби. Їх роботи перебувають у власників з десятків різних країн світу. Скільки чого створили, не рахували, але помітили, що інтерес до української кераміки періодично зростає, хоча ринкова економіка інколи безжальна до майстрів мистецтва і традицій. Два сорти глини. Це у нас легкоплавка глина. Вважається, десь на температура спікання 920-950 градусів. А це вже глина така більш для посуди, для декорації. В неї температура спікання 1500 градусів. І усадка в неї невелика. Це дуже гарна глина. Тому для декоративних виробів вона дуже красива виходить при обпалі, така як запечений хліб. Я на заводі застав ще дядьків, які пройшли війну, до війни працювали, після війни працювали, які ще знали, де знаходяться гарні глини. Більше від них я це все узнав. Ну, а далі вже почав розвиватися сам. Навчався я в Миргородському технікумі по спеціальності технік-технолог керамічних виробів. Ну, але я вже до того попрацював на заводі був, скільки там, 2-4 роки. Завод художній керамік. Я з 83-го року вже на заводі був, а поступив я в техніку, мабуть, в 87-му чи 8-му році. Так, ну, знаєте, вже ж прийшов на техніку, вже ж все знаю, там, як би те. Ну, але виявилося, що ще не багато чого не знаю. Там. Глиномістка саморобна. Це продукт того ж Миргородського технікуму. Далі шарові мельниці, там, як глазури робити, як ще там щось робити. Це все ясно, що без нього не обійдешся. У нас є школа, є вироби, які робляться тільки із нашої глини. Яка глина для наших виробів, інша глина не підходить. Ось, наприклад, спілкувався з майстром із США, як його. Він каже, у нас вироби керамічні на вулиці не стоять, вони просто розсипаються. Це раз. Далі, інші глини. Був у Слав'янську, там місцеві глини. Вони кажуть, зроби нам підсвічник на стіні. Зроби підсвічник, наче все хорошо. Раз він розпався, вологість перейшла зверху на низ, низ не видержав, розійшовся. Не підходить глина для цього. Вона підходить для відливки, для гончарства, для таких виробів. Вибачте, ні. Яка повинна там трава рости, які дерева повинні рости, щоб ви знали, що там може бути глина. Як вода там повинна йти?
Це все треба знати. Без цього ви її не знайдете. Як далі? Як її переробляти? Привезти додому. Що з неї далі робить? Привезли, а вона ну, не дуже хороша, не годиться. А полежала рік, два-три, вона ідеальна стала. Де б вона повинна полежати? Не в хаті, не під кроваттю. На дворі. Сонце, вітер, дощ, сніг. Це все повинно бути. Далі, як перекачувати глину? Ось я дивлюся, як зараз перешльопують глину люди. Ну, як курка лапою. Вони не чувствують, що там, де там корінчик, де халузик, де щось там таке, де щось там цей. Не вміють цього. На столі качати теж люди дуже не вміють. Далі, ось гончарі пишуть в інтернеті, ось виписав глину, таку-то, зробив якоби там якісь вироби, вони розпалися. Чи вони не получилися, чи її поприщило там, чи ще щось таке. Людина ось надумала зробити виріб, але сирйо для цього вироба вона не може знайти. Це повинно все починатися із того, що я ось придумав такий виріб, я до нього повинен знайти таку глину. У нас глини були які? Для закваски помідорів і огірків, це бочки робили. Для декорації, для вазочок, це все окремо. Для мисок, щоб їсти. Це зовсім інша глина. Щоб їжу готувати в грубі, в печі, там, в цьому, це зовсім інша глина. Це повинно якось передаватися. Ось, наприклад, так як я прийшов на завод, там сиділи дядьки, які вже по півсотні років проробили там. І вони вчилися у таких же ж самих, як вони. І це все набувалося, передавався досвід. Від батька там, до сина, чи від сусіда до іншого майстра. Як колись люди робили глину, глазур, ангоби, все своє. У сусіда вже інше було. У того сусіда зовсім інше, бо той копав там, той там копав. Той ангобами користувався, а той опискою користувався, в річці там виловлював її. Самий сильніший – це Демченко Трохим Назарович. Він мій учитель. Він завод художній керамік підняв з нуля і вивів його до самого вищого стану. Ну, це при Союзі було, перед тим, як його розвалили. Роботи в нього самі кращі були. Він був сильніший технолог, знав технологію от і до, повністю все. Гончар був ідеальний, майстер. Ну, його ім'я, одного тільки його ім'я, є в великій радянській енциклопедії. Так, далі. Кирячок, Біляк, Китриш, Омеляненки. Ну, можливо, ще когось там не назвав. Чабаненко, навіть це вона приїхав вже з молодших. Це дуже-дуже сильні люди такі були. Дуже сильні. Білик Іван Архипович, війну пройшов. З інших країн світу так, цікавляться і майстрами, і всім, що ми можемо зробити. Ось, наприклад, в Італії там виставка була, то у нас з сином взяли по одному виробу маленькому. То вони продалися вироби буквально в перші минути, даже, а один до відкриття даже виставки. Ну, це там мер Мілана там, і ще там хто-то там такий. Посуду роблять по всьому світу. Без посуди не обійдешся, і люди ніколи не обходилися. А ось такого ніхто не робить. І тут потрібно це іменно це розвивати. Ну, для опішні, я говорю тільки для опішні. Тому що в опішні така глина тільки є. Приїхала сім'я одна, чоловік кілограмів 150, а жінка 50 кілограм. Ну, ясно, що жінка кормить чоловіка. Купили в нас горщик, приїжджає через деякий час, жінка каже, велике вам спасибі. Чоловік їв вчорашній борщ. Перший раз в житті з цього горщика. Добрий. Тільки з нашої глини можна варенуху зробити. Родився перший син, тут розпався Союз, вигнали з заводу, на хліб немає нічого. Пішов на бурову, кажуть, який в тебе стаж на буровій? Кажу, нема ж ніякого, я ж горшколіп. Вони кажуть, у нас на одне місце 15 буровиків стоїть. Ти не проходиш. Ну, то так, з нехотя остався тут. А тоді якось, знаєте, знову так наладилось, знову пішло діло. А то ж дуже тут тяжко було, зовсім ніяк. За кордон не їздили, чому? Тому що тоді на хліб не було, а щоб на білет це
зовсім неможливо було. Їздили, знаєте, ось в Ромни їздив, кирпич заробляв, там, зробив там 10 ваз, вони 1000 кирпичу. Там, ще там, ще щось там таке, ну, гончарував там. Отак. Он Слав'янськ їздив теж там, в один час було таке, тяжко було. Ото таке. Куди ще? А, в Синчу їздив, там он пару кіз привіз від теля лохвицьких, породистих. Ми там їм піч зробили, образці поробили. Як це так? Без сорочинців без нас чи ми без сорочинців? Нас ставили там на саме почетне місце, там підходили, там спочатку просили. Ви оці вироби не продавайте, в останній день тільки продасте. Бо там знімальні групи були всякі, там, щоб було щось зняти. І в останній день тоді люди приходять, що-то. А ви і нам обіцяли цю вазу там вазу продати, і нам обіцяли. І тоді таке вийшло, там, знаєте, один виріб, а на нього там бажаючих скільки. Розбирали все тоді. Ну, а останнім часом не їздили, бо воно все стало порівнюватися з грошима. Пригласили їх на садибу. Там гончарство, там вони все-все-все так цей. А тоді приходять, кажуть, та ваша садиба не принесла скільки доходу, як цей ось туалет общественний. Все. Або не приїжджайте, або платіть. Ну, ми не приїжджали більше туди. Конкуренція потрібна. Конкуренція потрібна. Без конкуренції ніяк. Знаєте, колись при Союзі, в творчій майстерні, коли нас розсадили там по кімнатах, то старалися посадити, сісти із сильнішим. Щоб був ріст. Ви робите ось щось таке. Я дивлюся, ух ти! А я зроблю ще краще. Ви на мене дивитеся, а я ще краще зроблю. Получається ріст. Ріст у... Головна скарбниця української кераміки, Національний музей-заповідник українського гончарства, володіє найбільшою в Україні колекцією творів народних майстрів-гончарів та художників-керамістів. Тут зібрано понад 60 тисяч експонатів. У колекціях представлено творчі досягнення митців усіх історико-етнографічних регіонів України, провідних національних шкіл художньої кераміки. Музейна національна галерея монументальної та садово-паркової глиняної скульптури, галерея символічних панно провідних художників-керамістів і гончарів України та інших країн не мають аналогів ні в Україні, ні у світі. Я люблю кераміку за ті переживання, які вклав у неї скульптор, який її виготовив. Тому я завжди говорю відвідувачам музею, що краще взяти екскурсовода, який знає, що хотів автор передати. І вони зробили все можливе і неможливе для того, щоб уберегти наші колекції. Зараз багато музеїв переспрямували свою діяльність в напрямі оцифрування своїх фондів. І це зараз також надважливо, тому що дуже важливо зберегти те, що є ось предмет, ось він стоїть. Але якщо ми його втратимо і про нього не залишиться ніде ніяких згадок, це буде удвічі більша втрата, ніж коли ми просто, ну, у нас він буде вкрадений, знищений і тому подібне. Тому зараз дуже важливо зберегти і намагатися навіть примножити те, що є. Коли ми почули, що Український культурний фонд оголошує програму, яка спрямована на відновлення саме культурно-мистецької діяльності інституцій, то ми вирішили, ну, зробити те, що вміємо краще всього. А краще всього ми вміємо проводити симпозіуми. Після проведення симпозіуму ми плануємо ще видати альбом-каталог, у якому вмістимо найповнішу інформацію про наших художників, їхню виставкову діяльність, фотографії цих скульптур, які тут будуть, ну, і ще багато різних цікавинок, так що очікуйте. Художники, які до нас цьогоріч приїхали, це давні друзі музею. Вони вже неодноразово брали участь у різних заходах, вони мали свої персональні виставки, вже брали участь у різних монументальних проєктах. Андрій Ільїнський, для нього було це дуже важливо, оскільки в період війни він мешкав за кордоном, і це була для нього нагода повернутися додому, власне, повернутися в Опішню, і навіть свій ювілей, 75-річний, він зустрів тут, що було для нього також особливою подією. Цей час, в який ми зараз проживаємо всі, і наша країна проживає, надважливо зберегти культуру, тому що культура – це те, за що зараз іде наша війна, за збереження нашої ідентичності,
за підтримку того, що зробили до нас наші предки. А ми продовжуємо їхню справу. І наші діти будуть колись також пишатися нашими здобутками, як зараз ми пишаємося здобутками наших предків. Музей гончарства в Опішні – це ще єдиний у світовій науковій практиці музейний заклад, у структурі якого було створено загальноосвітній мистецький навчальний заклад «Колегіум мистецтв і академічну науково-дослідну установу», «Інститут керамології», відділення Інституту народознавства Національної академії наук України. Україна довела, що кераміка – це поєднання мистецтва і науки, а керамологія – стала науковою дисципліною, де українська мистецька і академічна спільнота досягла лідерських позицій. Наш музей займається цим вже майже 40 років. Ми організували і етнографічні експедиції по всіх гончарських регіонах України. І таким чином ми назбирали нас в нашій колекції десь близько 60 тисяч експонатів. Це величезна збірка, не тільки в нас опішнянська кераміка, в нас збірки з різних регіонів України. І це дійсно це дуже важливо. Люди, які відвідуючи приїздять до нас, вони навіть шукають той свій, з якого середку вони приїхали, вони шукають той свій посуд, щоб подивитися, яка історія, яка була традиція тоді колись, яка тепер. Вони порівнюють це. Це дуже важливо. Посуд це, ну, не знаю. Раніше в родині він займав саме почесне місце. Тільки заходиш в світлицю і був мисник. На миснику самий найкращий посуд зберігали. З нього, ну, зазвичай тільки на свята їли, але він був. І чим багатше був мисник, тим багатша була родина. Саме перше, що знаходять археологи в землі, це рештки керамічного посуду. І воно зберігається, те, ну, по цих рештках можна сказати, як жили ці люди, який мали посуд, який мали, ну, взагалі, як, наскільки вони були багаті. З глини в нас тут все. Якщо ви помітили, в нас тут і квітники, і скульптури, ну, і посуд, з якого ми їмо, все з глини. І скульптури, звісно, також все з глини. У нас немає жодного матеріалу, ну, цегла також це глина. Все тут, це глина, це як і глина наша оточує. Ми народжуємося з глини і помираємо ми в глині, тому що земля – це і є частково глина. Це глей, це також глина. Вона дуже пластична, і з неї можна зробити все, що ти заманеш. Але вона може бути і капризна, до неї треба мати підхід. Ми запросили 7 художників-керамістів для того, щоб вони на території нашого музею-заповідника створили свої монументальні проекти в підтримку Збройних сил України, тих відвідувачів, які будуть приходити, щоб вони мали віру в перемогу, мали віру в свої сили. Я би сказала, що це їхній творчий апогей, бо такі роботи, вони самостійно їх не можуть зробити, тому що це велике навантаження, це вони працювали протягом 30 днів. І чому так називається симпозіум «Вогонь запеклих не пече»? Тому що з таким гаслом ідуть наші Збройні Сили України на захист нашої неньки України. І наші художники з мовою глини також борються тут, на цьому місці. Тема зараз дуже актуальна і, в принципі, в мистецтві ця тема завжди обігрувалася. Вона в живописі, в скульптурі. Перша Мадонна золота датується там 9 чи 10 століття ще, там Північна Європа. Дуже велика робота для такого часу. Це виклик і собі. Тому що, ну, якби просто взагалі такі великі роботи за такий короткий час робити, ну, я не знаю, це чи хтось так робить взагалі, це дуже мало часу на таку роботу. А ще враховуючи, що я маю маленьку дитину з собою, я, це взагалі завдання зірочкою, але я дуже вдячна людям, які мені допомагали, чоловікові, і в нас це склалося. Дуже рада, що я мала змогу зробити цю роботу. Я мріяла бути художницею, і я поступила в Миргородський керамічний технікум, і там познайомилася із глиною вперше. І просто виявилося, що я маю пластичні здібності, в мене почала виходити скульптура. От, і потім я поступила у Полтавський національний технічний університет імені Кондратюка, кафедра архітектури, там також
також декоративно-прикладне мистецтво. І так відчула, що в мене це виходить, і я відчуваю задоволення. Збереження, ну, ми займаємося не традиційною керамікою, це вже професійна кераміка, це трошечки інше. У мене, я, до речі, магістерську роботу робила на аналіз шкіл кераміки. У мене так, от полтавська школа кераміки. Вона не дуже, наприклад, від Львівської, на відміну від львівської школи кераміки або київської, вона молодша. От, і становлення, ну, мені здається, що зараз такий дуже якби важкий період, зараз нібито не до цього. І я коли робила цю роботу, також було багато роздумів на цю тему. Але в той же час у нас іншого часу не буде. Тому ми повинні робити те, що ми вміємо, те, що ми мусимо робити. Якщо я не можу зараз піти на війну, то я мушу робити те, що я можу, в повній мірі. І взагалі це просто наш обов'язок зараз робити те, що нам дано. Якщо ти не можеш взяти зброю на руку, то ти просто повинен на 200% розкрити те, що в тебе є, і робити в цих умовах максимально продуктивно і використовувати ці можливості, бо завтра цих їх може просто не бути. У нас не буде іншого часу на це. Ми батьки були археологами, то я не дивився в житті на старовинну кераміку. І після закінчення інституту почав цікавитися керамікою. Кераміка переживає все. Всі століття і розповідає нам про минулі цивілізації. Ентузіасти, які наважились відкрити своє порцелянове виробництво і активно працюють навіть в умовах війни, говорять, що їх вироби – це про речі, що мають значення. Вони увібрали в себе глибину українських традицій, змінивши кут їхнього сприйняття. Український бренд керамічних виробів Art Hold Ceramics виготовляє порцелянові речі, які за задумом творців формують естетику побуту, допомагають наповнити простір сенсами, зробити його автентичним і особливим. Символічно, що це виробництво відкрилось у Миргороді і працює під гаслом «Наш дизайн вільний у своїх проявах». Український. Для домівок у всьому світі. Всі реставратори, а можна нам ексклюзивні якісь речі зробити. Ми робили в Харкові, у нас є там декілька ресторанів, в Києві є ресторани, які ми робили, там і посуд, і все. Тобто це унікальні такі речі. Ми релоковане виробництво з міста Харків. Нам пощастило відкритись там за місяць до війни. Але ні про що не жалкуємо, тому що, напевно, порцеляна, вона кликала все життя, частину нашої команди, так точно, і мене теж. І таким чином ми заснували в Харкові виробництво. Після початку повномасштабного вторгнення ми вирішили, що ми будемо релокуватись. Ще у Харків ми релокували і брали деяких спеціалістів до нашого виробництва. І вони повернулись додому. А ми релокувалися. Це місто було обрано не просто так. Миргород, Полтавщина – це така мека керамістів, людей, які люблять глину і знають, що з нею робити. І насправді це не просто так. В Опішні був створений перша гончарна школа. Потім тут в Миргороді була створений перший керамічний технікум. І це, звичайно, повпливало на ті покоління гончарів і людей, які працюють саме з цим матеріалом. Особливістю наших виробів є їх делікатність, є деталізація. Наші майстри вищого рівня вміють прорізати в гіпсових формах найскладніші малюнки, людей, форми. А також наші майстри розписують вироби вручну. Я вважаю, що це, знаєте, така велика особливість та велика нагода для всіх поціновувачів розписної порцеляни. В кожній країні, насправді, їх не звільняли так часто, як нас, напевно. Є ці великі підприємства, яким 200 і 300 років, і кожна нація безумовно пишається цими виробництвами. Нам дуже шкода, насправді, що ми опинилися, наша країна, наша нація опинилася в тій точці, де немає керамічних виробництв. Тобто ми йдемо цей шлях наново. Але
Ми дуже хочемо, щоб українські цінували те, що в нас є, цінували тих майстрів, ті вироби, які в нас є, підтримували. І разом, я думаю, ми зробимо щось історичне. Ми вже встигли презентувати себе не тільки в Україні, а й за кордоном. В нас ми були на міжнародних виставках, у нас є міжнародні партнери. І нам дуже приємно, що вони оцінюють нашу роботу, наших майстрів. І ми дійсно представляємо Україну, українську порцеляну в світі. Малі серії, унікальні вироби. Тому у нас наразі в процесі відновлення це наш прес. Це дуже швидка технологія, яка дає можливість нам виконувати вже певний об'єм. З козою і вертепом. Дивіться, яка милість. Обожнюю. Ми стараємось не працювати в склад, ми стараємось максимально це реалізовувати. І ми дякуємо всім партнерам, які в нас є в різних містах України, за кордоном. Наразі в нас вже є 4 колекції, повні колекції, цікаві колекції. І ми будемо дуже раді співпраці. Місія нашого виробництва є відродження порцелянової промисловості України. Це є можливим завдяки тому, що ми маємо як природні ресурси в Україні – це коалін, глина, польовий шпат, а також, безумовно, це люди, які є в нашій країні. Ми – виробництво повного циклу. Це означає, що ми виробляємо нашу власну масу. Тобто ми беремо матеріал грубий, такий, як він є в природі, і безпосередньо перероблюємо його, створюючи порцеляну. Чашечка, з якої ви можете пити вранці, розписана людиною. Вона дивилась на неї, вона надавала цьому виробу своє тепло, свою любов, своє натхнення. Тому українська порцеляна – це особливо. Що далі? Важке питання, що далі, да? Ну, по-перше, давайте дочекаємося закінчення цієї клятої війни, щоб змогли повернутися всі наші з фронту, щоб все-таки настала стабільність в нашій державі. А потім держава повернеться до кераміка обличчям і будуть відкриватися не тільки якісь приватні міні-фабрики, міні-заводи, а все-таки на промисловому масштабі. Тоді вона буде жити, адже глина – це вічно. А ми свою чергу збережемо, ми свою чергу зараз навчаємо, незважаючи на війну, незважаючи на постійні тривоги. Да, навчаємо буває в укритті під час тривоги, але ми навчаємо, надаємо практичних навичок, і всі бажаючі студенти, вони приходять до нас, здобувають освіту, здобувають фах. Ну, окрім всіх тих наших 6 спеціальностей, якщо говорити про художню кераміку, вони навчаються. Працюють з матеріалом, цей важку годину, працюють і на гончарних кругах, працюють з глиною, працюють з пензлями, працюють з фарбами і отримують знання і йдуть далі в життя вже фахівцями, які можуть тоді надавати користь для нашої держави. Адже користь може бути не тільки у фізичному, да, там що зробили на заводі, якусь там вироби зробили там на заводі, там металічні чи в цьому. А навіть художникам мистецтво дає можливість зберегти нам себе як націю, як українець, як людина, яка людина духовна, людина освічена, людина все-таки з великої букви людина. Нашу культурну спадщину ми повинні оберігати, повинні робити все для того, щоб зберігати пам'ять і для наступних поколінь. Віримо в нашу перемогу і бажаємо найкращого, всього найкращого від імені нашого потужного університету. Тільки кераміка є матеріалом необмежених можливостей. Чому я так говорю? Не тому, що займаюся керамікою все своє життя практично, а тому, що, скажімо, візьмемо ми дерево. Дерево горить. Візьмемо ми залізо. Залізо ржавіє. Візьмемо ми папір, полотно так само.
горить, піддається. Візьмемо текстиль, він також піддається руйнації. І тільки глина – це те, що практично вічне. Кожен порцеляновий виріб має свою унікальну історію. Від моменту його створення до того моменту, коли його починають передавати із покоління в покоління як сімейну реліквію. Для нас порцеляна стала уособленням пам'яті, яка складається із тисячі дрібних деталей і яка може зникнути у будь-який момент. Нам би хотілося врятувати ці спогади від забуття і щоб наші нащадки теж могли доторкнутися до частини нашої ідентичності. Порцеляна витончена, вразлива, але вона може жити вічно. І тільки від нас залежить, чи зможемо ми її відродити і зберегти. Цей іграшковий коник ніби скаче у нове майбутнє української порцеляни.